Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, напередодні великого світлого свята Воскресіння Христова наша команда, залізна команда Олега Ляшка вітає вас всіх із цим святом. Бажаємо, щоб кожен зустрів це свято в родинному колі, серед найближчих людей, серед батьків, якщо вони живі, дай їм Бог здоров'я, діти, рідні і близькі. В оточенні тих, з ким вам радісно, з ким вам приємно. Це сімейне свято. І у це свято кожен з нас бажає воскресіння України, бажає добра в Україні, відновлення і відродження нашої рідної країни. Я хочу вас запевнити, що команда Ляшка зробить все для цього. Але водночас подивимося на реалії. Великодній кошик, на жаль, для мільйонів українців, вартість його зросла більше, ніж удвічі. Багато хто із наших людей зустрічається свято і не можуть наповнити великодній кошик для того, щоб піти його посвятити і з радістю зустріти це свято. Тому що зростання цін – це одна з найбільших проблем, яка хвилює українців. Вартість тарифів, вартість ліків, вартість продуктів харчування – усе те, що людині необхідно щодня, на превеликий жаль, зашкалює. І нинішня влада, на чолі з президентом Порошенком, не проводять політики з захисту українців, щоб ці ціни не кусалися, як набридливі мухи, щоб не знецінювалися зарплати і пенсії. Наша команда пропонує план дій для того, щоб зупинити інфляцію і зупинити ціни. Для того, щоб зростання цін, знецінення гривні не знецінювало заощадження людей. І так невеликі зарплати і пенсії, які кожен отримує, і щодня міняють ті ціни. Ми вимагаємо від уряду відновити державне регулювання цін на продукти і товари першої необхідності. Має працювати державна цінова інспекція. Не може бути рентабельність по 200, по 300 відсотків, як сьогодні компанія «Укргазвидобування». Хто оплачує ту рентабельність? З кишені кожного українця витягують гроші, щоб заплатити космічні тарифи, а собі повстановлюють рентабельність, яку наркобарони, продаючи наркотики, не отримують такої рентабельності, як наша компанія «Укргазвидобування», чи ціни на продукти харчування, чи ліки, 80% ліків імпортні, і внаслідок цього через зниження курсу гривні до долара кожен на своїй кишені відчуває, як зростають ці ціни. А переважно в аптеки ходять люди старшого віку. Тому вимагаємо від уряду відновлення державного регулювання цін, обмеження торгових націнок, максимум 20% рентабельність на хліб, на крупи, на цукор, на яйця, на інші продукти першої необхідності, на комунальні послуги. Єдина можливість знизити вартість комунальних послуг – більше видобувати власного газу. Масштабна програма енергомодернізації житлово-комунального господарства. Реальна енергонезалежність нашої країни. Це дасть можливість вдвічі, втричі знизити вартість тарифів. Усі інші, хто вам обіцяють щось інше, майте на увазі – брешуть. Брешуть для того, щоб просто знову вас обдурити. Ми не хочемо вас обманювати, тому що брехнею поле перейдеш, назад не вернешся. Перевага команди Ляшка – це чесність, це прямота, це відвертість. І це стержень внутрішній, який дає можливість захищати національні інтереси України і всередині країни, і назовні. Тому питання цін ключове, і ми знаємо, як його вирішувати, як стримати ціни, як зберегти заощадження українців, як зберегти зарплати і пенсії. Коли президент Порошенко учора хвалиться на нараді з мерами, яке велике досягнення, виявляється, в Україні зникла проблема безробіття. Тому що українці поїхали за кордон, і це нормальний процес, і тому у нас уже в Україні немає проблеми безробіття. Пане президенте Петре Олексійовичу, чим ви хвалитесь? Замість того, щоб хвалитися експортом готової продукції, ви хвалитесь тим, що сьогодні в Україні немає людей, які будуть працювати на українську економіку, на власну сім'ю. А хвалите, що люди поїхали по закордонах. Не тим хвалитесь. Треба хвалитися економічним зростанням, створенням робочих місць в рідній країні, масштабами введення житла для молоді, сотнями і тисячами кілометрів нових відремонтованих доріг,
відкритими школами, лікарнями, дитячими садками і ФАПами. От чим треба хвалитися. А сьогоднішня політика влади, на жаль, призводить до того, що мільйони українців позбавляються права отримувати медичну допомогу. Тому що здоров'я – це ключове, чого кожен з нас бажатиме і на Великдень, і щодня нашим рідним. Команда Радикальної партії має план дій для того, щоб українці мали можливість отримувати належну, достойну, доступну медичну допомогу. Ми вимагаємо відставки керівника Міністерства охорони здоров'я Уляни Супрун, політика якої позбавляє українців отримувати медичну допомогу. Ми вимагаємо від уряду розширення переліку ліків, які безплатно надаються людям. Якщо зараз фінансуються лише ліки від астми, гіпертонії, цукрового діабету, ми пропонуємо перелік безплатних ліків розширити антибіотиками для того, щоб мільйони українців могли лікуватись і достойно жити в рідній країні. З Великдним, дорогі українці! Вірте в себе, вірте в Господа Бога, і в нас все вийде. Слава Україні! До слова запрошується Мустафа Найєм.